Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головні теми випуску. Святкування 230-ї річниці міста Миколаєва розпочалося з гала-параду. До святкової колони приєдналися учасники параду карапузів. В цьому році вперше до святкової ходи долучилися учасники параду двійнят. Святкування Дня міста триває. Сьогодні вперше у Миколаєві відбулися всеукраїнські змагання з кросфіту серед команд Power Athletic Challenge. Сьогодні Миколаїв відзначає 230-ту річницю з дня народження. Святкування розпочалося з гала-параду. Вікторія Попкова та Єлизавета Богнюк прийшли на гала-парад. Дівчата навчаються в коледжі культури та мистецтв на культурологів. Кажуть, люблять дітей, тому обрали саме такі образи. Сьогодні я в образі зайчика буду розважати дітей. Я дуже полюбляю дітей, та тим паче це моя майбутня професія. Я Міні-Маус. Дітям дуже подобається, я люблю з ними фотографуватись та розважати. Тетяна Безсмертна кожного року бере участь в параді. Сьогодні жінка в образі Рози із мультфільма про тролей. Всі діти дуже люблять цей образ. Він дуже веселий і цікавий, і до того ж барвистий. Організаторка Юлія Захарова говорить, що готувалися до Дня міста, вони почали за місяць. З року в рік це двохнедільні репетиції. Із року на рік це двотижневі репетиції перед Днем міста. Ось в останні дні, я так думаю, весь мікрорайон чув, як ми тут проводили репетиції. Хочеться зробити це доброю традицією, зробити так, щоб це були яскраві, красиві платформи. Розпочалось святкування з танцювального номеру, в якому беруть участь 600 танцюристів різного віку. Після офіційної частини стартував гала-парад. Рушили від вулиці Адміральської. У параді задіяні також коні та техніка. За підрахунками організаторів у параді участь беруть понад 2000 учасників. За оцінкою начальника сектору охорони публічного порядку Сергія Ковальчука, на захід зібралось близько 4000 людей. Фінішували учасники на площі суднобудівників. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. До гала-параду, що відбувся сьогодні на вулиці Соборній, приєдналися учасники параду карапузів, який вже 10 років поспіль проводять у Миколаєві до Дня міста. В цьому році вперше до святкової ходи долучилися учасники параду двійнят. Єлизавета Ровенських прийшла на парад карапузів з усією родиною. Всі в образах із американського фільму «Сімейка Адамсів». У нас велика сім'я, і тому Адамси, це сім'я. В тому році я була вагітна, побачила парад, і в мене дуже бажання з'явилося. І в цьому році ми побачили аж 2 вересня, що буде парад, і за дві неділі ми зробили оцю гарну красу. Допомагали всі – мама, сестра, чоловік, тато, всі допомагали. Зробили чан, там сидить мій син, зробили ось гарну картинку. Катерина Загородня привела на парад карапузів 2 синів – Олександра та Андрія. Участь в заході сім'я бере вчетверте. Це наша сімейна традиція, спочатку зі старшим сином, а зараз з молодшим. На жаль, сьогодні ми без нашого тата, тому що він зараз перебуває в зоні АТО. Він військовослужбовець, але ми нашу участь йому присвячуємо. Ми сьогодні така сільська родина, яка йде з городу, зібрала урожай. І ми вважаємо, що це дуже символічно, тому що, мабуть, це мрія кожної родини – мати діток, добробут в домі, врожай і злагоду.
Людмила Бондар, директорка Миколаївського міського палацу культури та урочистих подій, говорить, участь в параді сьогодні бере 24 сім'ї. Всі учасники заходу одягнені в різні тематичні костюми. Збираються креативні творчі батьки, які бажають приймати участь у міських заходах. Тобто кожного року це різні люди, деякі сім'ї повторно беруть участь у наших заходах. Як ви бачите, кожного року вони нас радують новими творчими ідеями. В цьому році вперше у Миколаєві відбувся парад двійнят. Захід організовано дитячим містечком «Казка» за підтримки Миколаївського міського палацу культури та урочистих подій. Участь в цьому параді бере 25 сімей. Ідея виникла, завжди в параді приймали участь карапузи, але у Миколаєві багато двійнят. Це для мене самої було несподіванкою, я вважала, що це рідкісний випадок, але насправді дуже багато двійнят. І було вирішено показати двійні, трійні, тому організували от таких двійнят, підключили людей, було багато дуже зборів, і тому сьогодні ми можемо бачити у ході наших двійняшок, які проживають у місті. До параду двійнят сьогодні долучилась родина Стародубець – Олена та Олексій, батьки Максима та Діани. Це дуже масштабне таке перше свято у нашому місті, грандіозна така подія, таких би свят побільше. Хочеться, щоб дітки побачили такі подібних, як і ми, близня, двойня, щоб всі сплотилися, щоб всі дружили, дружно, весело провести цей день. Юлія Бабминдра на парад двійнят прийшла з дочкою Дашою та двійнятами Міланою та Данилом. Мужа мого мама, вона нам запропонувала. І ми погодилися прийняти участь. Ми любимо нашу країну, тому намагаємося підтримуватися. Колона карапузів рушає разом з учасниками гала-параду. За дорожне до Наженко! Учасники параду карапузів та параду двійнят йшли до дитячого містечка «Казка». Там для дітей влаштували свято та нагородили подарунками. Гроші на подарунки виділили від Миколаївської міської ради. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Після гала-параду святкування Дня міста триває на вулиці Соборній та на Соборній площі працюють різні розважальні локації. В Каштановому сквері відбулось свято під назвою «День народження міста, день народження моєї сім'ї». Молодять, які сьогодні одружуються, привітали миколаївці. Георгій та Лілія Бурови говорять, що дата весілля з днем святкування Дня міста співпали випадково. Нас бачив весь город. Нас побачило все місто. Ми дуже раді, що наша дата співпала з Днем міста. Ми, чесно, не планували, це вийшло все спонтанно. Ми знайомі дуже давно. Ну, розглядів мій скарб, разом в школі вчилися. Одружуються сьогодні Інна Поламарчук та Руслан Соловей. Пара разом 6 років. Пропозицію Руслан Інні зробив 2 вересня минулого року. А нас там чуть-чуть так события не склалися. Прийшлось перенести. Надіємося, що все пройде класно. На вулиці Соборній працюють виставки, фотозони тощо. На одній з локацій – виставка військової техніки та зброї часів Другої світової війни. Варя, встанете? В основному це стрілкова зброя. Також у нас є ЗІС-5 автомобіль, теж який... Уже дуже, будемо говорити, історична машина, яка ще використовувалася в зйомках старих фільмів, пам'ятаєте, післявоєнних. От такі автомобілі бортові воювали в 41-му році і в 45-му. Ввозили наших військових на фронтах, на різних. І показуємо один із рідких екземплярів. Мотоцикл «Дніпр МТ-16» в військовому виконанні. Повний привід у нього. Використовується тільки в бронетанкових спеціальних підрозділах. Ремонтно-відновлювальних. Нікому нічого не заборонено,
деякі питають, чи це за гроші, ми говоримо ні, ніяких грошей не треба, можете посидіти, пофотографуватись і так далі. Артем Вовк прийшов на Соборну з дружиною та двома дітьми. Говорить, саме військова техніка дітям подобається найбільше. Їм тут все подобається, їм подобається, нашій мені подобається. Люба фотозона, будь-яка презентація дитячого садочку. Нам дуже сподобалося. Та це автомобіль, реконструйований мотоцикл з коляскою. Що йому подобається, те й нам подобається. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні на Верхній набережній вперше у Миколаєві відбулися всеукраїнські змагання з кросфіту серед команд Power Athletic Challenge. Організували змагання кросфітери з Миколаєва та Одеси. Ольга Бриль сьогодні підтримує подругу. Ми дружимо дуже давно, ми обидві військовослужбовці з легендарної нашої 79-ї бригади. Тому вже років 10 ми підтримуємо чудові стосунки. Сеня займається роки 3. Вона, в принципі, аматор. Важкувато їй буде сьогодні, тому що багато дівчат, які професіонали. І, ну, сподіваємось на перемогу. Подруга Ольги – Ксенія Олейнікова. Жінка-військовослужбовець, родом з Миколаєва. Втім, на змаганнях представляє Одесу. У нас тут буде і гімнастика, трошки важкої атлетики. Тобто буде змішано декілька напрямів, декілька видів спорту. Деякий час я знаходжусь всередині цього сообщества, тому я багатьох знаю, хтось там, хтось слабіше, хтось сильніше, звичайно. Тому переживаю, бо знаю, що я не сама сильна зі всіх. Владислав Філін виступає за Миколаїв. Кросфітом займається 4 роки. Я хочу повеселитися в першу чергу. Я хочу повеселитися в першу чергу, тому що були змагання, до яких я ставився суперсерйозно, і я їх провалив. Тому зараз я хочу поставитися до них так, отримати кайф. Да, я багатьох знаю тут. Тут дуже багато крутих, сильних хлопців із усієї України, в принципі. Так багато крутих хлопців, але це підстьобує в свою чергу. Співорганізатор змагань Валерій Кісіль розповідає, участь у змаганнях бере 64 команди з різних міст країни. Учасники змагань – непрофесійні спортсмени. Луцьк навіть є, Львів є, Суми, тобто Південь, Захід, звідси поприїжджали люди. Лариса Кірпічова – співорганізаторка змагань з Одеси. Говорить, участь у змаганнях беруть цивільні та військовослужбовці. Були окремо цивільні та окремо мілітарі, тобто воєнні. Цього року вирішили об'єднати ці різні види людського життя та спробувати їх на одну площадь змагатися. Це будуть штанги, це будуть гірі, це будуть гантелі, грибний тренажер, перестрибування через коробку, підтягування або носки на перетинці, тобто велика кількість різних вправ. Слідкують за учасниками команд 15 суддів. Є обов'язковий стандарт виконання усіх вправ, і ми тільки наблюдаємо за тим, як вони виконують правильність виконання рухів. Триватимуть змагання протягом дня. Ввечері переможці отримають грошову нагороду. Саму найпідготовленішу команду серед цивільних та серед воєнних. Тобто це буде самі сильні два чоловіки або жінки. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам мирного вечора. Побачимось.